Ukrajina kolik stane častinou toho velkého spilného rynku. Jakšto takých fermerів je 1,5 miliona, a вони мають родини, ну то ж розумієте. Українська пшениця на чорноземлях, ну вона буде найкраща. Цей Брексит зашкодив Польщі. І українцям, і полякам трошки не вистачає spokoju. My troszkę emocyjni. Wołyńska rizanyna win je pochidnoju od inszo, umańska rizanyna. Główną problemoju to w polsko-ukraińskiej widnosynach, to pytania nawet nie zbliża, ale pytania ekshumacji. Oni krytykują uriad za, nie za pitrymku Ukrainy jak taku, ale za taktyku. Я вітаю вас, шановні пані та панове. Сьогодні в інтерв'ю «Без кордонів» дуже цікавий гість, тому що навряд чи є в Україні людина, яка б не розуміла, наскільки близькою стала для нас братня Польща, починаючи з часів повномасштабного вторгнення. Навіть наша національна збірна з футболу проводить свої домашні матчі на їх території, за що ми їм особливо дякуємо. Але що відбувається зараз в стосунках між Україною з Польщею? Ми спробуємо поговорити з польським істориком, зі спеціалістом з міжнародних відносин Лукашем Адамським. Я вас вітаю. Добрий день. Ви аналітик міжнародних справ, я так знаю, так? Так, так. Ну, я jakby dzisno zakończył międzynarodni widnosyny, tak, w uniwersytecie. Pracował bardzo roki w Polskim Instytucie Międzynarodnych Spraw, sam jak analityk międzynarodnych spraw, zokrema Sydney i Europy. Ale też zrobił, napisał doktorską robotę w oblasti historii i no, można skazać, starają się pojednać te dwie profesje. A można pytanie, a ukraińską mowę wy wyuczyli, przebywając tutaj, albo dla siebie, albo jak? To ja z powodu tych, u jakich guba nie słuchajcie, jakie rozkazują, co im ciężko. Nie, to po pierwsze, bo ona była mi potrzebna do napisania jej magisterskiej i potem doktorskiej dysertacji. A ja jej przyswiatłem Michałowi Hruszewskiemu. To był taki period, kiedy ja znał kraszę mowę Hruszewskiego i mowę z końca XIX stulecia niż współczesną ukraińską mowę. Ale potem zrozumiał, że trzeba też nie tylko czytać, a co nieskładno dla Polaków, ale też mówić. No, a potem jakby paralelno też zjawiła się drużyna z Ukrainy, z jaką ja rozmawiają nawet w zależności od nastroju polskiego, rosyjskiego, ukraińskiego i takim czynom jakby... Ja zrozumiał, osnovny recept dla tego, żeby wyuczyć ukraińską mowę, trzeba mieć prawidłową ukraińskomowną drużynę. Tak. Pane Lukasze, od все, що стосується зараз зі справами нашими зерновими, так? Ну, відкриваєш пресу і бачиш, ми не дозволимо, якщо брати дослівно, залити Польщу українським збіжжям. Ми бачили цю заяву. Скажіть мені, будь ласка, це певний конфлікт? Тому що, в принципі, Польща мала можливість приєднатися чи не приєднатися до тієї угоди про стримування появи українського зерна на східноєвропейському ринку, але ми розуміємо, що вона захищається. Але наскільки ситуація є конфліктною? No tu jest obiektywny konflikt interesów obok krain, ale ja może jakby pocznę z tego, że znajdę, wszyscy w Polsce już dawno, więcej niż 20 lat, lobbyują członkostwo Ukrainy w ES. I to było oczywiste, że Ukraina kiedyś stanie częścią tego wielkiego wspólnego rynku i w tym czasie będzie zmuszona dostosować swój agrarny sektor do tego, co jest w Europejskim Sojuszu, ale z pomocą Europejskiego Sojuszu. Na razie jakby do winy, do pełnomasztabnej winy, my mamy tutaj różne myta, inne obmierzenia i після початку війни Європейський Союз прийняв таке безпрецедентне рішення, яке всі підтримали, що зараз, в так важливий час, треба допомогти Україні і знести тимчасово ці всі обмеження, щоб уможливити експорт української агропродукції на світові ринки, але теж на європейський ринок. А потім виявилося, що кілька місяців це потривало, і виявилося, що більшість, а принаймні суттєва частина цієї продукції,
taka mała, jak z początku do mały, potrafiła ty kudyś tam w Brazylii, tak, w Piwdenną Afryku. Poczęła się daty w Polsce. Oś tak. A co obwaliło ciny, plus zawaliło magazyny. My nie mamy gdzie pomieszczować naszego zbiżdża. Tobto towar z napisem dobrze by polskie, musiał posunąć się, to musiał zjawiło się wszystko te, co z Ukrainy. No, można tak troszkę sproszczono skazać, że fermery w Polsce, a to wielczesne lobby, bo w Polsce jakby nie było kolektywizacji rolnictwa, agrarnego sektoru. I wielczesna ilość fermerskich gospodarstw. Tak. I to zazwyczaj zupełnie nie wielkie gospodarstwa, ale takie, co mają tam po 8, 10, 12 hektarów, to maleńkie, tak? I one dużo czutliwi do cin, mają swoje kredyty, a tu jak wyjawia, że jak nie mają gdzie prodaty swojego zbiżdża, albo ciny znyżyły się, no to one poczynają protestować. Jak że takich fermerów jest 1,5 miliona, a one mają rodziny, no to się rozumiecie. A panie Łukasze, to dzieje takie chytre zapytanie, tak? Ну, якщо люди звідси поставляють туди, то мають бути люди там, які мають приймати це в Польщі і розповсюджувати по ринку і так далі. Чи не бачите ви в цьому певні, ну, скажімо так, схеми? Схеми, так. Схеми, безумовно, теж були, але схеми, наскільки мені відомо, я теж розумієте, добре, ну, історик, міжнародник, і необхідність мене змусила теж вивчити трошки питання аграрного ринку, але якби я не можу вам розповісти деталі тих схем. В будь-якому разі була ситуація така, що зерно, яке декларувалося як технічне, наприклад, для кормлення тварин, худоби, так, воно теж продавалося. А плюс була інформація, що частина цього збіжжя з України не відповідає фітосанітарним нормам в Європейському Союзі, які просто вищі. Так? Тобто я не хочу говорити, що це зерно погане, але хочу сказати, що якби вся продукція, яка є допущена на ринку Європейського Союзу, має відповідати якби чітким фітосанітарним нормам. Для України зроблено виняток, ну, але це означає, що продукція вона дешевша, ніж в Польщі. А для Польщі винятку зроблено не було, і звичайно, що... Dla Polski, Polska nawet z początku sama nie chciała tego wyjątku, ale po tym, po roku toho, jak ci prawyła były wrze czynnymi, no wyjawiło się, że no, to był berezeń, tak, kwiteń, że w sierpniu będą żniwa, a my nie mamy nawet przechowywać naszego samego zbisia. Nie mamy jak się wyeksportować. A postino, co urząd kazał pro pszenicu, pro soniaczny, ripak i kukuruzu, a zaraz opozycja każe, że malina, tak, że ukraińska malina dużo drzewa i polskie producenty skarżać. Co oznacza, jakby zrobić taki pewny pismok, co oznacza, że obiektywno jest tu інші інтереси Польщі і України. Ви знаєте, у нас навіть хлопці от мені знайомі, вони так між собою, коли розмовляли, ті, хто зайнялися малиною, лухиною, вони сказали, що вони підтискують польських виробників, тому що раніше Польща тим дуже сильно, так скажемо, пишалася. Зараз, отримавши хороший посадковий матеріал, отримавши технології, наші вийшли на той ринок і дуже серйозно. Ну, пане Лукаше, це ж не має припинитися, воно не може припинитися, тому що, скажімо, ми є дуже сильно аграрною державою, і Польща є дуже сильно державною, аграрною державою, і ці протистояння будуть продовжуватися в роках? Znaczy, ja думаю, відповідально кажу, що вдасться якось тут знайти певне порозуміння, але за якийсь час. Якщо Україна буде більш заавансована в процесі європейської інтеграції, отримає певні фонди, які мають її облегшити цей процес, потім вже взагалі будуть інші фонди, так? Але спочатку є такі фонди в Європейському Союзі, які мають підвищити якби рівень готовності країни до майбутнього членства, ну то тоді, звісно, треба буде і полякам, і українцям серйозно порозмовляти, подумати. Україна має чудові ґрунти.
i ci grunty no, na Pszynicu czy na Soniaczynek, nawriad czy Polska w Zachalii no, może tu dumaty pro jakąś konkurencję. A jak se bude jedyny rynek w ramkach jest, to majże se bude bez... Nie bude wyczutno. No bo ukraińska pszenica na czornozemlach, no bo ona była najkraszcza. Z innego boku, dla budziakiej krainy, ważliwe je też, co nazywa się prodowolczoju bezpekoju. To nie można, Polska przynajmniej nie chce dopustyć do takiej sytuacji, do jakiej dopustyły się Anglicy, że wyjawia się, Wielka Brytania wyszła z ES, a rolnictwo, agrarny sektor nie jest promożny zabezpieczyć nawet czasynu potrzeb naselenia i trzeba importować jeżu. Co jest zagroza dla tej takiej bezpieki też krainy. I tomu tu trzeba będzie rozmawiać. No, na przykład w Polsce duże popularny jest żyto. Chleb Polaki zazwyczaj jedzą albo z żyta, albo pszeniczno-żytni. Ukraińcy coś inne. Z peltu w Polsce poczynają się szybko zaraz też hodowaty. To taki zbiżia czy takie rośliny, jakie nie jest oczywidnymi, ale wymagają jakby bliższych współczesnych technologii, albo one przeznaczeni dla spożywacza, jaki ma bliższych roszej, no bo z pelta, wiadomo, doroszcza za zwyczajną pszenicę. I w mabucie przez 10-20 roku w takomu napramku pójdą ci agrarni hektory w obu krainach, ale na razie to jest konfliktna sprawa. Wy zgadali Wielką Brytanię. Jak wy uważacie, nie pospieszyła ona rozerwać stosunki z Eurosojuzem i czy ona z tego powodu nie szkoduje? Tому що, в принципі, от вихід з Євросоюзу – це ж теж була одна із частин, скажімо так, передвиборчої гри, правда? Референдум. Референдум. Ні, але з тим, що на виборах багато хто обіцяв, ми це проведемо, i my widzimy się w rezultacie. No, w Wielkiej Brytanii było tak, że konserwatory chcieli zberechty jednej swojej partii i one wyruszyły, że takie ważliwe, żeby zrobić referendum, spodziewając się, że na referendum wygrają przychylniki tego, żeby buty nadali w ES. A wyjawiło się na wpaky, co oznacza, że trzeba duże... No, umiło uprawiać tę krainę i nie dopuszczać takich pomyłek. I jak na mnie, to była pomyłka ze strony Wielkiej Brytanii. A to, co ten Brexit zaszkodził Polsce i polskiej pozycji w ES, bo Wielka Brytania była sojuszniką Polski w bahaciach pytaniach, zokrema tych, jakie stosowały się, ja bym wskazał, majbutniego europejskiej integracji. Ja nie darma to zaczepię, tому що про polskie wybory my obowiązkowo поговоримо. У нас все, що би не відбувалося глобальне, якщо десь покупатись там глибоко, завжди все пов'язано з виборами. Але я би зараз хотів трошки поцитувати нашого посла, посла України в Польщі Василя Зварича, який взагалі все те, що відбувається, так, на межі конфлікту між Польщею і Україною у цих зернових всіх справах, він сказав, що це абсолютно щоденна, буденна справа. Ну, що це просто робота, так? А скажіть мені, будь ласка, ну, те, що відбувається між політиками, це одне. Ви не помічаєте, що воно якось проєктується на стосунки між людьми? Тому що українців зараз в Польщі, напевно, ну, це друга по кількості етнічна група, яка перебуває на території. Ja скажу так, що і українцям, і полякам трошки не вистачає спокою. І ми трошки емоційні, як народи. A czasem trzeba jakby spokojniejsze stawić się, bo tu poseł Zwarycz ma absolutną rację. Takie konflikty jak Prozbiżia, takich konfliktów będzie bezlicz w ramkach ES. No, kto na przykład zna jeszcze, rok czy dwa roki temu był wielki konflikt między Polską i Czechią pro odnu elektrostancję, tak? Bo ona duża ważliwa była dla Polski na meży z Czechią i z Niemczechą, a Czechy mówiły, że praca tej wielkiej energostancji ona zaniżuje riweń gruntowych wód i Czechia, czeski sela nie mają dostępu do wody i podały pozow proti Polsce do Europejskiego Sądu. I to wydało się jakoś wyryszyć. Choć takich konfliktów, na przykład pro te, czy budowaty, czy nie budowaty nową drogę do Świnoujścia, do polskiego portu, jaki primaje, że has
з інших країн, а німці кажуть, що, а мабуть, тут не це нам на навколишнє середовище німецького побережжя це впливає негативно. Тобто таких речей буде дуже багато. І треба якби до цього спокійно ставитися. Хоч об'єктивно справа збіжа, ну, вона дійсно важлива, бо це теж великий приток доходів до українського бюджету. І це теж питання, так як я говорив, про spokój na polskim seli i pro rzeń życia fermerów, ale nawet te pytania można spokojno obmirkować. Ważne, żeby nie dopuszczać się do nadmierno emocyjnych zajaw, albo najgorszym razie, ja bym wskazał, zajaw, jakie mieszczą nieprawdę. No, bo to wykluka dzisiaj emocje. Znaczy, inni, kiedy najważniejsze, po pierwsze, sprawdzać w budżetu informację, ale kiedy ja zobaczyłem na przykład wideo, що в порту Гданська величезна кількість алюмінієвих таких чурок зроблених, на яких просто написано «Made in Russia». Загружений весь порт. Я, чесно кажучи, чекав, що буде якась велика реакція, тому що Росія під санкціями, і це є такий дуже серйозний матеріал, алюміній, так? Він є стратегічний матеріал, але якось далі не було продовження. Ви вважаєте, що це не об'єктивна інформація, що це неправда, або Польща вже щось з цього приводу робить? Ja, jakże czesno, ja niczego nie uważaję, bo ja od was dyznawcja pro pytania, pytania. Я в соцмережах побачив, але там цілий майданчик завантажений. Мені це важко скоментувати. Я просто не знаю, що в будь-якому разі, знаєте, є певний такий механізм, який вже давно, за яким давно спостерігаю в польсько-українських відносинах, що певні такі якби елементи, які нам не подобаються полякам в Україні чи українцям в Польщі, об'єктивно можна їх критикувати, але вони акцентуються, підкреслюють і таким чином якби спотворюється загальна картина. А загальна картина є така, що ми просто дуже тісно співпрацюємо. І тут можна говорити і про всі успішні приклади співпраці і допомоги, і про різні проєкти, але потім завжди, ну, скажімо, нещодавно була така ситуація, що двоє п'яних пасажирів спочатку почали обзивати українського водія Убера у Варшаві, а потім його побили. А це все було на, все було на зняте. Мені було дуже соромно за моїх земляків, так? І це жахлива ситуація. На щастя їх тих злочинців вже піймали. Натомість, ну, це зразу якби обговорювалося, що в контексті того, а як поляки ставляться до українців, так? А якщо, наприклад, я перепрошую, але мене особисто 18 років тому в тому ж регіоні просто побили і замали ніс, такі ж злочинці. Ну, але тут ніхто про це не каже. Я абсолютно згоден, як пробували тут в Україні дати хід інформації, що 8 поляків звернулися в поліцію, що їх побили українці. Що українці змушували їх вигукувати «Слава Україні», що хтось із поляків сказав, а чому ти мене змушуєш? Ну, скажи «Слава Польщі». Після чого почалася бійка, вони були побиті. Честь і хвала польській поліції, яка цих 13 виродків зловила. І виявилося, що серед них є один грузин, національність інших не називалася, але жодного українця серед них не було. Не бачите. Тобто є варіант, що такі речі десь хтось трошечки пробує розкачати? Наша емоційність, наша психіка. Якщо ми не будемо звертати увагу на те, що відбувається щоденно в Україні чи в Польщі, ale jak to tutaj jest jakiś cudzy element, na przykład Polaka pobyły w Ukrainie, tak? Amerykańca pobyły w Ukrainie, czy w Polsce te same, to zrazu jakby zwracaje się na to uwagę. I trzeba rozumieć po prostu dziejąc tego mechanizmu, bo jak to mamy w Polsce
za різними підрахунками, 1,5, 2, 3 чи навіть 4 мільйона українців, ну, скоріше це десь між, 2, між 2 і 3, то на, враховуючи просто цей масштаб біженства і еміграції, ну, то такі інциденти абсолютно поодинокові. Я думаю, що панове з Москви теж і всі їхні ботоферми докладають руки до того, щоб вони це все діло розкрутили на межі міжетнічного конфлікту. В них цього не вийде. Але скажіть мені, будь ласка, ви коли-небудь дивитеся російські ток-шоу, так, де після будь-якої допомоги з боку Польщі вони починають кричати, що ракетам летіти до Варшави дуже швидко, що в Балтійському морі вони наведуть порядок і так далі, і так далі. Польщі вже все зрозуміло з Росією? Так, все зрозуміло. Я на жаль, якби через мої професійні обов'язки багато років мусив це час від часу принаймні оглядати. Ба, в мене там теж я був, мої якби інтерв'ю були цитовані, але в такій виключеній версії, щоб якби доказати правильність певних тез. Тобто це навіть не телешоу, це чиста брехня і пропаганда. Натомість так, Росія взагалі як держава завжди була зацікавлена в тому, щоб була певна недовіра між Польщею і Україною, а найкращий конфлікт. І зараз вони дійсно мають теж зі своєї перспективи певно важливіші речі. No, треба їм тут з їхньої перспективи утримувати з окупованій території. Натомість так показують Польщу або як країну, яка має якісь там, скажімо, загарбницькі плани щодо України, або як країну, яка є абсолютно несамостійною і слухає у всім Вашингтону. Тобто головне, щоб... Ну, вони заходять з різних боків. Так. Викликати це, якісь сумніви. Розумієте, ви ніколи не чули слово сполучення «Волинська різня» від поляків. Ви чуєте це в основному звідти, от в такій інтерпретації, розумієте? Я коли побачив фотографію, яку безкінечно крутили російські пабліки, де шестеро дітей, мертвих маленьких дітей, прив'язані до стовпа колючим дротом. А це ж була історія реальна. Це в Америці жінка збожеволіла колись, вбила дітей, прив'язала їх до стовпа. Вони видавали цю фотографію як елемент волинської різні. І от це один із наративів, який вони безкінечно вкидали. Росія, так, була в цьому зацікавлена, але, знаєте, взагалі цей вислів «волинська різанина», він є похідною від іншого, «уманська різанина». Mm-hmm. Тобто те, що було в 1768 році, я тут, певно, Українці знають, що робив Гонта Залізняк в Умані. Так, так. Вбивав греко-католиків, євреїв, поляків. І цей вислів «уманська різанина» був так закорінений в польській пам'яті 19 століття, що потім, коли почалася ця етнічна чистка на Волині, то деякі казали, я знаю документи навіть Польського уряду, де був вислів «волинська трагедія», але навіть тоді вже «волинська різанина» через асоціації з «уманською різаниною» з'явилася. А росіяни це могли тільки якби додатково накручувати. Тоді для того, щоб росіяни, які нас зараз дивляться, щоб їм стало, знаєте, так не дуже приємно. Ви пам'ятаєте, що між Україною і Польщею раніше був настільки сильний момент примирення? От я дивлюся, у мене повне враження, що ті покоління, які зараз живуть, от вони вже десь близькі до того, щоб забути один одному, тому що один народ винен перед іншим, що з одного боку, що з другого. Вони от знаєте, такий пакт мовчання певний. І мені це подобається, тому що майже нема на світі народів, які би не воювали один з одним. Так. Так? Ну хіба що українці з еквадорцями, напевно, дуже далеко. Так? Але і це слава Богу. Так, але якби стосунки українців і поляків ще тут ми і воювали проти себе, але ми теж
żyły majże razem, czy porucz soboju, albo nawet razem, że tak. Jak się tak podwyższa do 14 stolicia, aż po stosowno zachodniej Ukrainy. I bardzo Ukraińców w terytorii Polski, bardzo etnicznych Polaków w Ukrainie. Słuchajcie, no my zrobili na przykład opytowania w Ukrainie rok temu i taka ukraińska socjologiczna służba InfoSapiens dla nas to zrobiła i wyszło, że majże 30% nasilenia Galiczyny i na skilki pamiętają 16% nasilenia wsi prawobrzeżnej Ukrainy, za wyjątką Wołyni, skazało, że mają rodziców w Polsce. No co oznacza jeszcze? No, że popry też, że kordon w pryncypie istnieje z 45 roku, ale ci rodzinni związki, one zberichają się. Je pamięć tego, że my kiedyś jakby, zaraz my drużni susidy, żywemy w swoich domach, a kiedyś my po prostu razem wychowywali się. I tomu ja absolutnie pogodzuję się z wami, że ten moment, jaki zaraz nastał, no to disno wielkie zbliżenia Polaków i Ukrainy. I to jest historyczny szans, jaką nam nie można zanepastyty, tak, dziękuję za słowo. Bo i Rosjanie dużo tratuje i one będą robić все, żeby нагадувати весь час одним одне, другим іншим. Збільшувати недовіру. Я би сказав, щоб збільшувати недовіру у українських еліт щодо Польщі і зазвичай у пересічних поляків щодо українців. А їм вдається? Ну, от я скажу грубу річ – гроші. Ну, от завжди ж можна знайти якогось авторитетного історика, я не знаю, академіка якогось, якому от будуть елементарно переводити на рахунок певну суму. Ну чому ні? Вольтерові платили в 18 столітті, щоб він писав погано про Польщу. Все, крапка. Тобто знаходять вони польського якого-небудь історика, який безкінечно в населенню вкладає в голову, що ми ніколи не пробачимо, не простимо. Відслідковується таке, скажімо, службою безпеки Польщі. Тому що, серйозно, якщо мені хтось починає розкачувати ситуацію проти Польщі, я кажу, будь ласка, а можна при мені закрити рот? Тому що я бачу, наскільки цей зараз народ допомагає нам. Я знаю про всі проблеми, які в нас були, але я бачу те, що я бачу на даний момент. Важко росіянам, важко було працювати в Польщі, і зараз їм важко працюється, бо Polacy zazwyczaj nie znają rosyjskiej mowy. Taki resentyment co do Rosji, radzieckiego sojuszu wielczeznej. I to jakby to troszkę widryzowało Polszczę, na przykład wid Ukrainy, gdzie był Medwedczuk i różni inni dziaci, bahatorokiw. Tak? Natomiast tak, widno, przynajmniej można przypuskaty, że Rosjanie dzieją się takim czynom, że płacić albo pewnym osobom, albo nawet postaczają pewne materiały z komentarzem. No, na przykład jakiś, skażemy, druzi z Kijewa przesłały jakieś dokumenty jakomuś tam Polakowi i każą, oj, patrzę te to dokumenty, jakie pokazują, że Ukraińcy tam dodatkowo wbyli jakiś Polaków. A więc czasem nawet w dobrej woli przekazuje prokuratury czy ZMI i potem takim czynom rozkruczywają się pewne siurzety. Natomiast zahalom, mnie zdaje się, zahalom, że wpływ rosyjski jest, ale trzeba też rozumieć, że główną problemą to w polsko-ukraińskich odnosinach, to pytania nawet nie zbliża, ale pytania ekshumacji. 60% Polaków występuje za to, żeby odbyła się pełna ekshumacja. Tak. Тих, хто загинув. Ну, бо розумієте, що таке ексгумація? Це означає, що людина, як і кіски десь валяються по полях, має мати свою могилу. Чесно, я не знаю, чи в українських школах, наприклад, є Антигона Софоклеса, але якщо є цей драмат старогрецький, то там суть цього драмату є така, що була особа, яка порушила prawo, a sestra tej osoby, jaka pochybła, chce ją pochoronić. Występuje proti zakonów. A to wszystko jakby odbywa się w rodzinie, tak? W rodzinie kreona, to prawitela
цього грецького полісу. І цей обов'язок поховати, ну це є щось, що якби існує 2500 років, принаймні. Пане Лукаше, давайте не як політик, не як аналітик, не як історик, а просто от як людина людині, так? Я пам'ятаю, коли переробляли тротуарні покриття на Аскольдовій могилі, там же знаходився поряд госпіталь угорських вояків часів Другої світової війни. І там знайшли досить багато могил угорських. Так. Оскільки я знаю угорську мову, я допомагав зв'язатися з родичами деяких солдатів, які знаходили їхні жетони. І тобто була можливість приїхати, забрати ті кістки, перезахоронити в Угорщині. Потім, коли родичі підраховували, скільки це коштувало, ну, вони казали, якщо у вас є там можливість гарно поховати, там в братській могилі або що, робіть це. А, скажімо, давайте ми зараз кажемо, добре, панове, ми ексгумуємо. Всіх, хто не захоронений досі на території України. Як це фізично відбувається? Ну, треба зробити пошукові роботи. І це, думаю, займе одне покоління, бо наразі були такі пошукові роботи проведені в кількох селах, це якби один відсоток від всіх жертв. Тобто, ну і потім зробити цвинтарі і поховати. Теж більшість українців не проти цього, бо я теж маю результати соціологічних досліджень. Так у нас навіть вермахтовське є кладовище, воно в Віті Поштовій, будь ласка. І тому ви, мабуть, бачите, що навіть у мене якісь такі емоції пробуджуються, бо я не знаю особи в Польщі, яка би розуміла, чому Україна каже, що поховання тих людей буде можливо, якщо ми погодимо якісь написи або відновимо якісь українські пам'ятники в Польщі. Те, що це було кілька років тому, якісь невідомі злочинці знищили. Ми пам'ятаємо, так. Скоріше, розбивали, облували червоною фарбою. Розбивали і так далі. Так? І тут дійсно є суперечка між інституціями національної пам'яті чи там відповідними службами, як це відбудувати, які мають бути написи, але це йде про зміст написів. Так? А те, що Польща хоче, це просто право на те, щоб люди мали могили. Потім займемо się napisami, ale żeby prosto kiski tych ludzi nie walały. Bo to wykликає emocji, bo to jest też rodziny tych ludzi. One też głosują w wyborach. I jakby prodążenie tego moratorium, jakie istnieje na poszukowo-ekshumacyjne roboty w Ukrainie, jak na przykład Polaki dowiedzą się od różnych źródeł, w tym czasie od rosyjskich, że na przykład soldaci nie mają prawowych obmierzeń co do poszukowych robot i ekshumacyjnych robot, od солдатів Вермахту, ну це викликає такі емоції і шкодить Україні. Розумієте, тоді я як українець розумію, що у нас деякі радикальні вислови з цього приводу теж можуть бути кимось стимульовані. Теж можуть бути частиною того вкиду для протистояння між двома народами. Абсолютно так само. Так, але з іншого боку, якби я завжди стараюся, бо я не виключаю цього. Так. І я навіть думаю, що такі справи. Я не хочу глибоку конспірологію, але може бути. Але є такий добрий принцип, називається бритва Окхама. Якщо можна якусь справу пояснити простіше, то спочатку треба брати простіші пояснення, а потім більш скомпліковані. Якщо можна це пояснити емоціями, незрозумінням сусіда, незрозумінням, наприклад, того, що no, jak sprzyjmy za uzależniowania перепоховань від погодження з місту якихось написів, так? То можна тим пояснити, а тільки потім російськими впливами. Ну, тут, знаєте, як хтось колись пожартував, що в кожному жарті є доля українського олігарха, знаєте, то тут відкидати це теж не можна, особливо напередодні виборів. У нас слово «вибори» – це завжди, знаєте, якийсь такий сумбур у всьому. В головах, в стосунках, у боротьбі за виборця. Ну от, ми бачимо, що зараз великою симпатією користується
права партія, так, конфедерація в Польщі. І раптом, чому такі думки виникають, коли починають і від правлячої партії трошки більш жорсткі заяви виходити в бік України, то є аналітики, які кажуть, що, можливо, таким чином вони просто хочуть перед виборами відібрати у крайні правих трошки голосів. Ну, що вже сказали, ну, правда, ми з вами згодні, давайте. Тут є елемент такої конкуренції, передвиборчої конкуренції, натомість я не знаю, чи доцільно використовувати такі określення крайні праві і праві і так далі. Ну, це чесно, це асоціює з якимись нацистами або крайні ліві з комуністами. А це є партія, яка, наприклад, проголосувала минулого року. Я не буду її речником, так, але мушу сказати, що за винятком одного депутата, всі депутати з цієї партії проголосували, наприклад, за те, щоб в Польщі була створена установа для діалогу з Україною, для підтримки України. Пане Лукаше, ми вас для того і запросили. Ви розумієте, що у нас теж якісь певні є свої там речі. Ми іноді говоримо про якісь... Ми починаємо обговорювати конфлікти, так? Не розуміючи, що навіть у сусідів що відбувається. Я завжди кажу, хлопці, ви знаєте, що відбувається між Вірменією і Азербайджаном? Мені кажуть, ну, там на Гірний Карабах. Я кажу, так. Ну. Що далі? Ну. Що ти пристав, так? Це все одно, що запитати, що б відбувалося між Гондурасом і Сальвадором. І люди кажуть, ну, щось відбувалось колись, пам'ятаємо. Ну, тому якби варто, українцям варто детально і спокійно аналізувати ситуацію в Польщі. Конфедерація – це коаліція радикальних економічних лібералів і націоналістів, не якихось крайних, то просто прихильників, я би сказав, націоналістичного світогляду і трошки там ще навіть монархістів, якісь там, або таких абсолютних християнських діячів. І вони, наскільки якби я розумію, вони критикують уряд за не за підтримку України як таку, але за тактику, за те, що вони роблять таким чином, що польські національні інтереси не є виконаними в Україні. Наприклад, що немає ексхумації, так? Або що Польща занадто багато дає, а занадто мало отримує. Тобто тут йде радше не про антиукраїнізм як такий, але просто про критику того, що робить уряд. No, уряд може на це відповісти. Опозиція теж не тільки з права, але з центру чи ліва опозиція теж критикує, no, бо це правила політичної конкуренції. Зокрема, під час виборчих кампаній. Знову хочу трошки поцитувати буквально сьогоднішнє інтерв'ю нашого посла в Польщі Василя Зварича, який сказав, що треба бути дуже уважним, тому що якщо, не дай Бог, станеться так, що Росія переможе Україну, зразу треба боятися Молдови, зразу треба боятися Румунії, так? Хоча про Польщу він нічого не сказав, тому що все-таки Польща значно більша держава, і вона, скажімо так, має набагато більш тісні стосунки з НАТО. Правда? І ще він сказав, що Польща буде нас підтримувати до тих пір, поки ми чинимо опір. От до тих пір, поки йде наш контрнаступ, до тих пір, поки ми відвоюємо свої території, ми можемо бути спокійні, що Польща завжди буде на нашій стороні. А якщо, не дай Бог, ні? Якщо не дай Боже, Путін би завоював, путінські армії Україну, ну, по-перше, я... Навіть уявляти не хочемо, ні, так? Ні, ну, але ні, чесно, зараз це не здається варіантом, який має хоч певні якби, елементи імовірності. Зараз радше йде про те, jak zakończy się wina, czy przemogą Ukrainy, czy jakimś koreańskim scenariem. Natomiast poseł Zwaryż absolutnie ma rację. Ця війна сприймається в Польщі майже як війна Росії проти Польщі. Бо ми ж розуміємо, що якщо б Росії вдалося завоювати Україну, то тоді почнуться вимоги щодо, наприклад, статусу балтійських країн, щодо якогось, наприклад, виведення військ НАТО з Польщі. Є проблема теж Грузії і Молдови. Tam rosyjski imperializm mógłby, no, kažuczy, priamo mógłby prosto podkorzystać sobie ci derżawy. W każdym razie bezpieka Polski
byłaby silno narażona i mabuть my i tak by nie uniknęły jakąś winy z Rosji, ale że z poczynający jej z nabagato gorszych startowych pozycji. Tomu tak ważywo dla polskiego nacjonalnego interesu jest też, żeby podtrzymywać Ukrainę. I тут посол Зварев має рацію. Так є, і Польща буде підтримувати. Шановні українці, вибачте, польський історик Лукаш Адамський навіть не припускає ніякої перемоги в Росії, навіть тимчасової, а ми то точно знаємо, що ми переможемо, і нікуди ми від цього не дінемося, тому що, ще раз кажу, я колись в одному вірші написав, що для нас перемогти – це значить жити. У нас другого варіанту просто немає. А скажіть мені, будь ласка, по тому, що ви побачили в Україні, Буча, Гостомель, у нас кажуть, що люди добрі, у нас в кожній області, де були орки, у нас є свої бучі. Заради Бога, не ображайтеся ті, хто з Мар'їнки, хто, я розумію, що цілі міста знесені просто з землі. Скажіть, отакі от такі звірства в 21 столітті стали ли для вас откровенням? Ви чекали такого від росіян або ні? І наскільки їх бачать поляки, наскільки вони в них вірять? Тому що російська пропаганда робить все, щоб довести всьому світу, що це неправда. Ні, поляки російській пропаганді в цьому питанні не довіряють, абсолютно. Чи я в це вірю? Якщо чесно, я... Ні, чи чекали ви від них такого? Так, чи я цього очікував. Якщо чесно, я допускав вибух війни, але мені здавалося це так сценарієм так дурним зі сторони Росії, то я просто вважав, що вони аж на таку дурницю не підуть. Бо війна є злочином, але війна є теж з точки зору російських інтересів і російського режиму, я би сказав, величезною помилкою. Але я допускав, якби, як менш імовірний варіант, вибух війни. Але коли вже війна почалася, то я, на жаль, знаючи історію того, як Росія воює, як воювала проти Польщі також, то я, на жаль, це передбачив. Якщо ви хочете доказів, Буча, цілий світ каже про Бучу, але війська Суворова в 1794 році, коли зайняли правобережну частину Варшави, це так якби у Києві лівий берег, Прагу, no to one wyrizały dzieci, żinok, kilkanaście tysięcy osób. No my na dniach odmieczali jedną z rocznic Baturyna. Oś tak. Це просто страшно. Тобто меншику, який прокрався, який вирішив, я перепрошую, підлизатись до Петра І, просто вирізав містечко, по ріці пливли плоти з розп'ятими козаками. Діти, котів, собак вішали з дітьми в переміжку, розумієте? Або, наприклад, якщо ці всі катівні, так, тортури російські, ну то кожен поляк, коли в ліцеї, тобто якби... w 11 klasie, przerabiaje Dziady Mickiewicza. Czudowy twór, jaki na żal nie doczekał się, a nawet powinniście przekładu na ukraińską mowę. I tam jest prosta opis tych tortur, прямо такі, а це було в 1823 році в Вільні, в Вільнюсі зараз, який повторюється. Азіатчина чистої води. Так. І ми просто, якби, німці, французи, навіть там був Міцкевич, застерігав німців і французів перед наївністю. Тобто в польській національній культурі, на жаль, війна проти України викликала величезні асоціації з історією Польщі. Вже не кажучи про Другу світову війну, про катинський злочин, про gwałtowania też polskich żinok na tych terytoriach, jaki radzieckie soldaty uważały, że to Reich, tak? To była zachodnia Polska, ale one tam przeplutały na Pomorii, czy z Okrema dochodziło prosto też do masowych zgwałtowań. To my wszyscy to znamy. Wy znacie, nawet po-moему, w 21 roku ja czytał zajawę jakiegoś bolszewickiego oficera, który prosił swoje kierownictwo дозволити постріляти польських офіцерів, які перебували в таборі, з гуманності. Він сказав, що він не може дивитися, як у них там почалася якась епідемія, діарея, що їх заживо їдять черви, і він не може дивитися, як люди мучаються. Ви розумієте? Я коли це... От, нормальній цивілізованій людині це не може вкладатися в голову і уявити собі, що це є в 21 столітті.
просто страшно. Скажіть мені, будь ласка, зараз ще дуже багато наших людей прибуло в Польщу, і на початку повномасштабного вторгнення вони легко отримували можливість там отримати допомогу, все. Ті, хто приїжджали пізніше і приїжджають, наскільки важче їм зараз отримати певну допомогу? No, prawowa baza nie zmieniła się. Wsi Ukraińcy, jaki wyjeżdżają z Ukrainy, one podpadają pod dziejo zahalnego ryszenia ES pro nadania im tymczasowego zachystu. I tomu jakby, kiedy one przyjeżdżają do Polski, to mają, na skilki pamiętają, miesiąc, żeby dowesty, że one dojechały, przyjechały do Polski w związku z wojennymi dziejami na terytorium Ukrainy i może to zarejestrować się, otrzymać prawo na pracę w Polsce, prawo na przeżywanie, pewni socjalni pilgi. I ceny zmieniły się. Też, co trochę zmieniło się, to stawienie polskiego suspilstwa nawet nie do tego, co jest w Polsce ukraińskiej bieżęcji, bo tutaj jest absolutnie jakby dla Polaków absolutnie zrozumiało, że no, sytuacja jest taka, że trzeba im dopomagać, ale coraz bliższe na przykład Polaków każe, że ci czasy na bieżęcji na przykład posłyną jeździć między Polską i Ukrainą, a może nawet żywe w Ukrainie, a otrzymuje ci polski pilgrim, tak? 500, a teraz będzie 800 plus. Ja nawet niczego nie będę kazać, tomu że ono tak jest. Ja znaju, у мене в Закарпатті рідному, розумієте, в Ужгороді поздавали квартири, самі перебувають десь за кордоном, там отримують гроші за квартиру, тут отримують соціал і все це людський чинник. Я це ще розумію, що це людський чинник, але тому теж зменшується підтримка. Ja bym сказав не для того, щоб давати захист біженцям, але для того, щоб давати їм такі привілегії, які вони зараз мають. Добре, тоді фінальне питання. От коли я тільки починаю, якби прозвучали, я бачу. Ну приходьте ще, пане Лукаше. Приємно мати з вами розмову. Але скажіть, після того, як оголосили, що можуть почати екстрадицію українських чоловіків, які незаконно опинилися за кордоном. Ну, воно поки що не має ніякого продовження. Скажіть їм хвилюватися з цього приводу, не хвилюватися, тому що я впевнений, що епізоди з нашої розмови просто отак от повирізають і будуть один одному пересилати. Ну, я думаю, що це буде дуже складна юридична процедура. Натомість, тобто я би не боявся на місці українців, чоловіків. Choć ja bym skazał, że no, tu pytania, czy to moralno wyprawdano przebywać za kordonem, kiedy wszyscy inni człowieki muszą zależeć się w Ukrainie, pracować dla Ukrainy. I jest, że w zakonni wyniatki, jak na przykład ktoś ma troje dzieci i tak dalej, ale jak ktoś po prostu uciekł z krainy, no to ja by jemu porekomendował powrócić się. Szanowni Ukraińcy, wam громадянин Польщі каже, що ті, хто не мають законних підстав, ті, хто не мають трьох дітей, не мають людей з інвалідністю на руках. Пам'ятайте, що тут в Україні хлопці рубаються і за ваше майбутнє. Якщо ви не бачите його з Україною, то Бог вам суддя. А якщо ви бачите його тут, в цій країні, не забувайте, що вона стікає кров'ю, і що зараз, і от зараз, можливо, хтось загинув за вашу свободу і за майбутнє ваших дітей. Пане Лукаше, я вам дуже вдячний. Я рідко зустрічаю людей, в яких би були такі бурхливі емоції, але які би так уміли їх стримувати. Дякую і сподіваюся, що ми з вами ще не один раз побачимося. З задоволенням. Дякую.